Як ви почуваєтесь? Нормально. Як дії? Теж нормально. Скажіть, що там хлопці наші? Ви були там, ви навіть відчули нас? Ну, в першу чергу за хлопців. Хлопців бойовий дух високий. Готовий захищати свою землю. Навіть за рахунок свого життя. Я хочу виразити свою подяку всім, хто нас підтримує. В першу чергу волонтерам. Вони там таку роботу проводять велику, що просто низький уклін їм всім. Висока подяка журналістам, які висвітлюють об'єктивно всю цю картину. Ну, а сама найбільша подяка всьому особовому складу, який працює, незалежно, чи на Львівщині, чи на Донеччині, чи на Луганщині, чи в Центральній Україні. Люди, правоохоронці, люди в погонах, військові, СБУ, прокуратура, всі стараються зробити все, щоб навести у державі лад. Я це відчув на собі, я все це бачу своїми очима. Хочу подякувати керівництву, Міністерству внутрішніх справ, Міністерству оборони. Значить, почуттів, відчуттів дуже багато, емоцій багато. І ще хотів би висловити глибоке співчуття всім рідним, близьким, які втратили своїх братів, сестер, чоловіків. На жаль, хай спочивають вони там з Богом, але ми ніколи не повинні їх забувати. Ми повинні їх шанувати, скільки ми будемо на цій землі. Вони зараз у кращому світі живуть, а ми повинні про це пам'ятати. І в першу чергу ще я хотів, щоб наша держава берегла простого солдата, простого міліціонера, простого робітника, просто просту людину. Тому що прості люди там, в першу чергу, на передові. І вони роблять ту роботу, яка належить. У мене через кожну хвилину в мене був або дзвінок, або повідомлення. В мене все записано в телефоні. Прийде час, я все це надам можливість вам ознайомитись. Я дуже вдячний всім цим людям, що мені дзвонили, повідомлення слали. Ми все оприлюдимо, приведемо до порядку і буде сам. Теплі слова вам писали. Абсолютно. Абсолютно. Він поїхав, і саме перше, що коли я почала хвилюватися, це коли на Верховній Раді сказали, зі слів Порошенка дізналася, що Краматорськ обстріляли. От, а я знала, що Дмитро Дмитрович там ночували вони там. От, і я вже тоді почала хвилюватися. Ми почали дзвонити дуже часто, телефон не відповідав, от, зв'язку ніякого не було, ми не знали, що думати. Я почала писати смс-ки. От, і на одну смс-ку вже він мені відповів. Це була от 16:06. Він мені написав, я напишу, що хвилююся, як там все. От, він пише, поки нормально. І мене це дуже здивувало, це слово «поки». Він ніколи так мені не говорив, він завжди, якщо і щось і траплялося, заспокоював, все нормально, все добре, все. А то це слово «поки», воно мене дуже насторожило. І ми знову почали скрізь дзвонити, але нові смски, вже відповіді ніякої не було. Ну, от. Ну, а потім просто прохання до журналістів по можливості, от особливо в таких випадках, коли стосується людського життя,
не спішить із своїми якимись висновками особистими, а дочекатися офіційної якоїсь інформації, підтверджуючи через те, що для родини, для дружини, дітей це і підірване здоров'я, скажу вам так прямо, і лишнє сиве волосся на голові, і взагалі це дуже тяжко. Так що, будь ласка, от, зверніть на це увагу. Ну, а там все решта, це було як в страшному сні. Я про це навіть от зараз вже навіть я згадувати не хочу, через те, що це дуже страшно, і сльози, і все. От. Саме головне, що я дізналася вже десь там через деякий час, що він живий вже, і мені це було саме головне, щоб він був живий. От. А там все решта, то ми з ним пройшли багато от, всяких ситуацій по життю. Він і раніше був поранений в зв'язку з такою роботою, він в карному розшуку дуже багато років пропрацював, ми з ним все це пройшли. От і госпіталі, і лікарні, і все. Так що мені було не звикати, саме головне, щоб він був живий. От, і дякувати Богу, моліться, і Боженька нам допоможе, і все буде добре. І я думаю, що і в нашій Україні з нашими молитвами буде все теж добре. Будемо на це надіятися. Наш начальник, ми рахуємо, що поступає як герой. Тому що він витягнув тих працівників міліції, які разом з ним були. Ви бачите, що завдяки його діям залишився живий командир батальйону Львів. Тому що невідомо, що би було, тому що автомашину обстрілювали. І так само він витягнув другого пораненого, той, що був з ним в машині. Ми пишаємося таким керівником. Дмитро Дмитрович дійсно є прикладом всіх працівників міліції, не тільки Львівщини, тому що це символічно. І цю подію, напевно, ми зараз не зможемо до кінця оцінити. Це пройдуть роки. І це війде в історію міліції не тільки Львівщини, міліції України, що ми маємо такого керівника, який своїм прикладом показує мужність, відвагу, героїзм. І я думаю, що багато працівників міліції унаслідують приклад Дмитра Дмитровича, і ми будемо постійно згадувати і розуміти, що такий керівник – це дійсно є людина, яка може повести за собою колектив. І я пишаю, що я працюю із полковником Загарі і під його керівництвом. Дякую всіх бійців наших, які знаходяться там.
вашою допомогою, думаю, ми переможемо. Дякую всім. Дякую.